Вітаю вас, шановні радіослухачі у студії. Ведучий Михайло Герасименко. До вашої уваги, як завжди, у цій порі, програма Фан Сектор. 2020 рік Олімпійський. Тому вболівальники прискіпливо аналізують виступи українських спортсменів, проєктуючи їх результати на головний старт. Чотириріччя сьогодні ми поговоримо про королеву спорту, легку атлетику. Проаналізуємо рік минулий і спробуємо зазирнути вже в найближчі майбутнє. І сьогодні до нашої студії за. Вітав президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул. Пане Ігоре, радий вас бачити. Вас також радий бачити. Дякую за запрошення. Ну що ж, давайте розпочнемо з банального такого питання, яким, на ваш погляд, був 2019-й для української легкої атлетики? Ну, зрозуміло, що е цей рік був успішний, і про це. Сміливо можна говорити, оскільки легкоатлети України блискуче виступали на більшості міжнародних змагань, завоювали велику кількість медалей. Ми, ми раділи, тішилися успіхом наших спортсменів, про які неодноразово повідомлялося, і в тому числі наше улюблене радіо НВ. Однак, це не єдиний чинник, який, який нас тішить, а тішить те, що дуже молода амбітна команда в нас тішить те, що в багато спортсменів, окрім тих спортсменів, які завоювали медалі. Є достатньо багато спортсменів, які були близькі до, до цього. Тобто вони були в. Таких вісімках в своїх видах, що свідчить про те, що їм до сноги в наступному році боротися за місця на пєдесталі вже під час Олімпійських ігор. Тому, оце, це, це те, що те, що вселяє в нас оптимізм. Ще один момент, про який можна і треба говорити, це те, що. Значна частина тих людей, хто зараз є претендентами на медалі, це молоді спортсмени, це практично нове покоління української легкої атлетики, це нове покоління українського спорту, бо, знаєте, існувала існувала така страшилка якась, в яку розповідали, мовляв, от все то. Вичерпаємо ми потенціал. Радянського спорту і практично на цьому спорт в Україні закінчиться. Це люди, які ну більшість з них які народилися вже за часів української незалежності. Більше того, тренери, багато тренерів, які зараз працюють з цими спортсменами. Це тренери, які саме стали, склалася вже їхня тренерська доля. За часів української незалежності, тобто, це, це люди, які по іншому підходять, по іншому бачать, по іншому сприймають ідентифікують себе. Якби ви е, були, скажімо, от, простий вболівальник, скажімо так, прихильник легкої атлетики, і от визначали найкращу спортсменку 2019 року, на кому ви б зупинилися? Ну, я розумію, що тут дві претендентки, але все таки досягнення кого? Марини Бехроманчук чи Ярослави Магучих? От вас найбільше вразило? Uh... Ви праві що дві, дві претендентки, і кожна, кожна з них по-своєму заслуговує на нагороду. Марина, можна сказати, вистраждала свою славу. Вона, вона кілька років боролася за своє місце в такому, на, на такому олімпі, олімпі легкоатлетичному. Вона. Пройшла через таку низьку невдач на основних змаганнях, і це теж до речі, один з, один з моментів на які треба звернути увагу. Це наша стратегія розвитку легкої атлетики, яка серед іншого передбачає, що ми вивозимо максимально велику команду. Ми вивозимо всіх, хто виконав норматив. Ми даємо змогу спортсменам набратися і тренерам, набратися досвіду. Бо жодним тренуванням не можна замінити той досвід, який вони набувають під час відповідальних міжнародних турнірів. Так, от Марина Бех вона блискуче виступала в юніорському віці, потім в не не могла. Кілька років поспіль не могла реалізувати свій потенціал, постійно знайти ну, заступи, то якісь невдачі, чи, чи щось. І, врешті-решт, вона змогла опанувати себе, вона знайшла свій стиль, знайшла свої підходи, і вона ну, заслужена претендує на те, щоб зараз бути на чолі нашої команди. Водночас Ярослава Магучих, спортсменка, яка здивувала весь світ. Це беззаперечна сьогодні сенсація номер один світової легкої атлетики. В такому віці показати такого рівня результати. Це щось неймовірне. І вона зрозуміло теж. Теж претендує на те, щоб бути першою, і за і завдячуючи своєму результату, і завдячуючи своїй такій дуже приємній особистості, і завдячуючи своїй працездатності, оскільки ну, такі результати не з'являються тільки на природному таланті. Ну і до речі, обидві спортсменки є претендентами. От саме е, Національний олімпійський комітет проводить опитування. Найкраща спортсменка, і от там дві легкоатлетки також присутні. І, до речі, присутня там Ярослава Магучих. Е, в номінації сенсація року. от, це дійсно була сенсація, адже повірте, перед чемпіонатом світу ну, більшість вболівальників більше розраховували на Юлію Левченко. Ну зрозуміло, що в такому віці очікувати від спортсменки подолати, подолати висоту там два метри 4 сантиметри на, на чемпіонаті світу. Це просто просто. Мало хто на це міг розраховувати. Більше того, висота це просто неймовірна висота взагалі. От, останні Олімпійські ігри виграли з результатом 196. І, і, відповідно, спортсменка показала такий результат, і справедливо абсолютно, що вона. Стала зіркою, ну, така є спеціальна номінація в міжнародній легкій атлетиці. зірка, що сходить і європейської, і міжнародної легкої атлетики, і європейських олімпійських комітетів, і ще Асоціації Балканських країн. Ми щиро сподіваємося, що в її колекції буде ще й відповідна номінація від Національного олімпійського комітету, бо взагалі, от, Національний олімпійський комітет дуже потужну програму проводить з розвитку українського спорту, його популяризації. І оця традиція, яка започаткована давно, і вона виконується про визнання кращого спортсмена місяця, його відзначення. Це ну, вона, вона дуже добре сприймається і спортсменами, і вболівальниками, і любителями легкої атлетики. І спортсмени дуже так вони, вони конкурують, реально конкурують між собою. За це звання ну і ви знаєте, в стрибках у висоту, от що приємно, така конкуренція тільки радує, коли на чемпіонат світу, от не зрозуміло на чемпіонат Європи, тут незрозуміло хто поїде. Конкуренція у дівчат просто шалена. Ну, а про якщо ми говоримо про чоловіків, кого б ви назвали от найкращим спортсменом, найкращим легкоатлетом 2019 року. Ну, скоріше є, є кілька є кілька спортсменів, які могли б претендувати на це звання. Безумовно. Безумовно, це і Богдан Бондаренко, який знайшов в собі сили, щоб після відновитися після важкої травми, відновитися після невдач, які його спіткали, і дуже успішно виступив на. І на етапі е, діамантової ліги, і е, допоміг команді в отримати блискучу перемогу під час європейських е, ігор. Е, на жаль, вже на чемпіонаті е, світу в він не зміг реалізувати себе вже травма далася в знаки однак, е, оцей момент його повернення, мужність, якою він долав Перешкоди, і я думаю, що заслуговує на повагу. Безумовно, може розраховувати на Лаври Першості і Михайло Кохан зірка, що сходить теж української легкої атлетики в метанні молоту. Дуже талановитий, обдарований спортсмен, який дуже швидко прогресує. Іноді ми навіть хвилюємося, що занадто швидко, і всіма силами намагаємося його стримати, стримати його, стримати його тренера. Бо метання молоту все ж таки це вид, який потребує ну, певних кондицій, в першу чергу такої потужної фізичних, фізичних кондицій, які спортсмени набуваються з віком, і тут не можна переходити занадто швидко в наступну вікову категорію, і спортсмен прогресує. От тут от у, нас є, у нас є ця, ця внутрішня така, внутрішнє намагання зберегти прогрес, але водночас зберегти спортсмена, щоб він зберігся. Але Михайло реально те, чого він зараз досяг, це, Такі, такий потужний крок, е, який спрямований на те, щоб стати одним з лідерів української легкої атлетики. Ну і вже, скажімо, зараз, на сьогоднішній день, от скільки ліцензій на Олімпійські ігри здобули наші легкоатлети? Ну... А... Зараз в легкій атлетиці не дуже коректно говорити про ліцензії, оскільки змінюється взагалі підхід міжнародної федерації легкої атлетики. Зараз вона називається всесвітня легка атлетика, до відбору на основні міжнародні змагання, в тому числі на Олімпійські ігри. Мова йде про те, що в як і в багатьох інших видах спорту, легка атлетика переходить на систему рейтингу. цей рейтинг визначається за підсумками виступів спортсменів на цілій низці змагань на тих результатах, які вони показують, і значна частина людей, які прийдуть на Олімпійські ігри, і зараз, і в майбутньому, тим більше, вона буде визначатися саме за рейтингом а Рейтинг буде визначатися на е, певне число перед Олімпійськими іграми, і от тоді це, це вліт, буде відбуватися влітку наступного року, і, відповідно, е, ком, буде визначатися команд. Для тих, хто, хто впевнений в собі, хто з тих чи інших причин не хоче Брати участь в цих відбіркових змаганнях, набирати очки, зберігається система нормативів, так, як це було раніше. Тобто є нормативи, однак зараз вони суттєво, можна сказати, завищені, і спортсмен може виконати нормативи, потім спокійно десь собі готуватися, якщо він бачить в цьому сенс. І не брати участь в інших відбіркових змаганнях. Так от, незважаючи на те, що в нормативі вищі, ніж раніше, суттєво вищі, ніж вони були раніше, зараз ми маємо теж певну кількість спортсменів, які вже виконали ці нормативи. А за очікуваннями наших, нашого тренерського штабу, кількісний склад. Української легкої атлетики не буде відрізнятися суттєво від попередніх Олімпійських ігор. Нагадаю, на іграх в Ріо наша команда складалася з 65 учасників, десь близько цієї цифри буде і на цих. Ну що, ж, шановні радіослухачі, Зараз ми зробимо невеличку паузу на новини та рекламу, а потім знову повернемось до нашої програми. І знову повертаємось до програми Фан Сектор гостем якої є президент Федерації легкої атлетики України ігор Гоцул. Пане Ігоре, на які старти у 2019 року ще перед Олімпіадою будуть пріоритетними для українських спортсменів? Ну, зрозуміло, що наша мета, і наша найголовніші най, найголовніша наша мета є є Олімпійські ігри. Тому в всі всі наші помисли, всі наші плани, вони, вони будуються з урахуванням того, що ми готуємося до Олімпійських ігр. Водночас в цей час і перед Олімпійськими іграми, і одразу після Олімпійських ігр буде. Будуть відбуватися цікаві легкоатлетичні змагання високого рівня, і українські спортсмени братимуть в них участь. Ми в наших розмовах з спортсменами, розмовах з їх особистими тренерами, будуємо стратегію таким чином, що спортсмени самостійно визначають. Для себе потребу брати, ну, наприклад, в березні цього року буде відбуватися чемпіонат світу в приміщенні в Китаї, і спортсмени визначають, хто для кого з них в. Ці змагання лягають в, нормально в систему підготовки до Олімпійських ігор. Вони їдуть, виступають, бо ну, зрозуміло, спортсмени в цьому зацікавлені. Серед іншого, вони зацікавлені тому, що в легка атлетика України запровадила такий достатньо прозорий, чіткий механізм з розподілу грошей на підготовку. Ті гроші, які ми отримуємо від держави, ми розподіляємо. За теж за певним рейтингом, який спортсмени набирають, виступаючи на офіційних міжнародних змаганнях. Тому тут є там своя внутрішня боротьба, і спортсмени е, намагаються. Е, це стимулює спортсменів додатково виступати на офіційних змаганнях за державу і е, набирати очки, потім собі е, забезпечуючи підготовку. Е, також треба звернути увагу на те, що в наступному році буде дуже цікавий чемпіонат. Європи, яка відбудеться експериментально після е, Олімпійських ігор, е, буквально через там, кілька тижнів після Олімп... Олімпійських ігор, і в Парижі. І це теж буде е, такя, така яскрава легкоатлетична подія, де, яка безумовно, е, на які безумовно теж будуть. Е, Виступати, і я ще раз сподіваюся, успішно виступати українські легкоатлети. Легкоатлетичні серії, як найвідоміша з яких Діамантова ліга відбуватиметься. Тобто, нас очікує достатньо такий цікавий насичений сезон, і прихильники легкої атлетики зможуть повною мірою насолодитися її принадами. Скажіть, як президент Федерації легкої атлетики, от зараз, яким би результатом ви були задоволені наших спортсменів, наших легкоатлетів на Олімпійських іграх? Ну, е, Якщо е, тут треба, треба говорити про, про кілька складових тоді е, цього процесу. Е, один з них це те, що. Легка атлетика, з одного боку, це достатньо успішний вид спорту так, в нашій країні. З іншого боку, ми маємо розуміти, що український спорт досі перебуває в такій суттєвій серйозній кризі. І. Незважаючи на всі там намагання наші, намагання інших людей, в тому числі і людей, які нам допомагають, і в Міністерстві, і в Національному олімпійському комітеті, з одного боку, ми достатньо успішні в як вид спорту. З іншого боку, ми не можемо нас не може не торкатися оця суцільна криза, яка існує в українському спорті. Тому це безумовно впливає на наш потенціал. І якщо за великим рахунком потенціал легкої атлетики України це щонайменше там 5 медалей на такого роду змаганнях, то зараз, от в цих умовах, я думаю, що для нас буде успіхом, якщо ми зможемо завоювати 2-3 медалі. Добре, тепер пропоную перейти до іншої теми. В останній час ви записали декілька критичних таких відеозвернень щодо недофінансування з боку Мінмолодспорту. Чи залишається на сьогоднішній день, на вашу думку, ризик того, що українські спортсмени в силу цього недофінансування можуть не поїхати на Олімпійські ігри? Ну, ризик е того, що вони не поїдуть? Е Звісно, такого такого ризику на сьогодні немає, однак ця, цей прикрий інцидент безумовно вплине на, може вплинути і вплинути негативно на е, е, виступ на Олімпійських іграх. Чому так? Е, Перше, е, ну, більш-менш вже там вирівнялося питання стосовно Е, Заборгованості, заборгованості і, і заборгованості була е, виплачена. Однак е, виплачена була там в останній момент спортсмени, тренери ми всі нервували, ми е, докладали максимум зусиль, щоб буквально витягнути спортсменів з місць де вони проводили де вони збори. тренування. І іноді це було не просто, просто власники цих баз говорили, ну так. Заплатіть, потім поїдете звідси. І, і, і це все ну, є чинник, який впливає на спортсмена, бо він має готуватися в можна сказати в ідеальних умовах, оскільки все впливає на те, яким він підійде. Друга складова, що ця ситуація вона має наслідок і вже на цей рік, оскільки внаслідок. А цієї заборгованості, б. певних там бюрократичних неузгодженостей з цим пов'язаних, ми змушені були внести корективи вже в плани на початок року і практично відмінити левову частину підготовчих зборів в початку цього року. І це теж чинник, який вплине. Наскільки він буде критичним, побачимо. Сподіваємося, що ні, однак, на жаль, він присутній, пане Ігоре. Чи могли б ви назвати, от скільки конкретно в цифрах коштує підготовка одного спортсмена, учасника олімпійської збірної? Ну, наприклад, от в різних дисциплінах там марафонський біг, стрибки в довжину, метання ядра? Ну е що стосується що стосується грошей на підготовку то тут знову ж таки треба говорити про кілька складових перший з них і найважливіший який ми про який ми маємо пам'ятати в жодній практично в жодній ну якщо якщо ми тільки говоримо про цивілізовані країни, в жодній цивілізованій країні найбагатший най, найспроможніший Держава не забезпечує 100% підготовки всієї підготовки спортсмена до відповідальних міжнародних змагань. І завжди присутні інші чинники, окрім там, державної підтримки, кошти там, меценатів спонсорів, кошти якихось місцевих організацій, клубів, певні кошти самого спортсмена. І це. це, це, це Працює тому, коли ми говоримо про от, от коли ми зараз говоримо про підготовку, давайте говорити. Що от ми визначаємо таку складову, пов'язану з державною підтримкою. На сьогодні на рік провідні спортсмени українські з легкої атлетики витрачають на свою підготовку з державного бюджету, десь. Близько мільйона гривень. Е, е, звісно, цього недостатньо, і е, вони витрачають і, е, і свої кошти. Можна порівняти навіть е, навіть з бюджету. Дивіться, в близько двох мільйонів євро отримує легка атлетика України на підготування. На, е, на всі заходи це на проведення змагань всередині України, на участь в міжнародних змаганнях і на підготовку спортсменів. Е, наші колеги в Польщі, з якими ми змагаємося, 12 мільйонів. Наші колеги в е, Туреччині близько там 20 мільйонів. Євро, ну тобто, от е, такі цифри можна продовжувати. Тобто, е, ми е, оперуємо в переважній більшості значно меншою сумою державної підтримки, ніж наші основні конкуренти. Пане Ігоре, от злі язики, ну можливо, з інших федерацій, вони кажуть, що от коли ви були учасником розподілення бюджетних коштів на користь Федерації легкої атлетики України в якості першого заступника, того ж таки міністерства молоді та спорту, то сприяли тому, що легка атлетика отримала найбільший бюджет, значно випереджаючи інші федерації. Що б ви на це могли відповісти? Ну, Зрозуміло, в. Такий, такий чинник, як заздрість, завжди присутній. Легка атлетика успішний вид спорту. Це, це е, е, вид спорту номер один сучасних Олімпійських ігор. Це твердження стосується як всього світу, так і нашої держави. Ну, наприклад, да, е, наша олімпійська збірна зазвичай складається з приблизно там, близько 200 спортсменів. З них 65, більше, да, більше ніж третина це легкоатлети. А якщо йти за цією логікою, то тоді можна було б говорити, що третина всіх грошей, яка виділяється на підготовку до Олімпійських ігор, могла б бути легкоатлетичною. На жаль, це менше. Тому е, легка атлетика отримує е, те, що їм належить по праву, хотіла б і мала б і могла б претендувати на більше, на жаль, держава. Ми розуміємо, що спроможність держави невелика, і держава те, що дає, ми цінуємо і намагаємося ефективно використати. А якщо порівняти цифри, ну скажімо, скільки федерація легкої атлетики витратила чи планує витратити на підготовку до Олімпійських ігор 2020 року з цифрами, коли витрачалося на підготовку 2016 року ігор, коли ви були одночасно і заступником міністра молоді і спорту і президентом Флау. Ну, практично, цифра, цифра майже не змінилася. Зараз задекларовано, що, що бюджет Міністерства молоді і спорту збільшився вдвічі, і ну, тепер ще це буде, називається Міністерство інакше, однак, суть залишається такою ж. Бюджет збільшився майже вдвічі. Про це ми чуємо такі бравурні. Рапорти. Однак збільшення саме на підготовку не відбулося, там є коригування виключно на коефіцієнт інфляції. А це збільшення воно відбулося за рахунок суттєвого збільшення виплат паралімпійцям, які зараз прирівняні в виплатах до спортсменів олімпійців. На ну, ваш погляд, це справедливо чи не дуже? Я б, я б дуже серйозно, щонайменше дуже серйозно, дискутував з цього приводу. Ну що, шановні радіослухачі, зараз знову ж таки ми зробимо невеличку перерву на новини та рекламу, а потім повернемося до нашої програми, гостем якої є президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул. Знову повертаємось до програми Фан Сектор, гостем якої є президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул. Пане Ігоре, нещодавно э, заступник перший заступник міністра э, молоді та спорту Володимир Шумілін презентував концепцію реформування спорту 2032. От скажіть, Флау є учасником розробки цієї концепції чи ні? Можна сказати і так, і ні. бо багато багато речей в цій концепції, вони запозичені ще з концепції, яка 2014 з цього часу розроблялося. В тому, в тому числі і я і інші фахівці флагу брали велику участь. Те, як відбувалася зараз підготовка цієї концепції, формат, який був обраний, він не дозволяв нам брати активну участь. Ну, тому що він був не дуже зручний саме для фахівців Федерації для, для такої участі. Водночас, деякі наші зауваження, пропозиції ми змогли дати, і якоюсь мірою, сподіваємося, вони були відображені. Ну, а скажімо, з ключовими положеннями ви погоджуєтеся чи ні? Ну, концепцію, яку ми бачимо, вона. Як, на мій погляд, занадто декларативно, так вона, вона за все хороше проти всього поганого. І, зрозуміло, важко з нею не погодитися. Я говорив на початку нашої передачі про те, про ті проблеми, які існують в українському спорті, як про ту затяжну кризу, яка, на мій погляд, існує і відповідно, моя особиста думка про вона. Не змінилося вже протягом багатьох років, український спорт потребує серйозного рішучого реформування, і, ну, що найменше, це добре, що міністерство декларує готовність до таких змін. Це, це безумовний плюс. Те, що викладено в концепції, в переважній більшості не викликає. теж... Несприйняття це, це другий плюс. Декларативність, скоріше, мінус, оскільки, як завжди, диявол в деталях, і ці деталі треба реально дуже добре опрацьовувати. Мінусом також є певна така гібридність цієї концепції, коли ми намагаємося поєднати. Елементи різних систем. Ну, наприклад... Ду США і клубна система. Так, так-так. Або, наприклад, коли ми говоримо про, там, про, про автономію спорту, ми говоримо про запровадження таких ринкових механізмів в діяльності спорту з одного боку. З іншого боку, говоримо про ну, такі абсолютно радянську модель там, створення фонду спорту. за за аналогією там з білоруським або росі... російським сценарієм, коли там директивно кампаніям указують, що сюди треба перераховувати підтримувати спорт. А... Ну, побачимо. Я... Я поки що в мене більше оптимізму, ніж песимізму з цього приводу. Ну і знаєте, ще є певні моменти. От, наприклад, закон про меценатство в спорті, ну дуже давно про нього говорять, але депутати не поспішають його приймати, е, з, знову ж таки, виділення коштів на спорт від національних лотерей, від грального бізнесу, ми бачимо, що закон провалено. Тобто, в принципі, наміри гарні, але от коли вони будуть реалізовані. Ну, е... Тому дуже важливий, дуже важливий момент в концепції. Це теж, от ми говорили про, про таку її певну відірваність від життя. Вона має бути реалістичною. Якщо говорити про відрахування від лотерей, ну це цілком реально в найближчий час запровадити в нас. Закон про гральний бізнес, я сам очолював робочу групу. Тобто, вибачте, закон про меценатство. Я сам очолював робочу групу, який, яка його розробляла, він, він є, але він сьогодні, як, на мій погляд, існує як певний фетіш, такий в нашому сприйнятті і знову ж таки як елемент такої от старої патерналістської системи. Коли ми, ми, як люди спорту, Очікуємо манни небесної, яка на нас має падати. а Ми от маємо там нічого не маємо зробити, виключно очікувати, коли, коли це буде е, зроблено, коли це впаде. Е, про це багато говориться, як е, про Фетіш. Однак, я, чесно кажучи, я не впевнений, що, е, що е, такий закон. Буде найближчим часом ухвалений і втілений в життя, не тому, що погані депутати, а скоріше, тому що прикладів успішного фінансування такого закону в світі, ну, м'яко кажучи, не так багато. В були, була був досвід в Прибалтійських країнах ухвалення такого закону, наприклад, наприклад, в Польщі. Достатньо швидко вони відмовилися, оскільки ці, такого роду закон став такою шпоринкою в уході від оподаткування. Розуміючи, як це відбувається в нашій країні, ми можемо. Тільки передбачати. Тому я не кажу, що, що, що не, треба, не треба про це говорити. Треба говорити, але ми маємо сподіватися на те, що реально, і ставити перед собою реальну е, мету. Е, закон про меценатство в спорті для мене не виглядає. Пане Ігоре, ну і повертаючись до легкої атлетики, я ще хотів про одну сумну річ, от яка мене, чесно кажучи, турбувала. Я поглянув, що от восени 2019 року в чемпіонаті України з напівмарафону брало участь лише 18 спортсменів в 2018 році. Я подивився, що їх було 14 чоловік. Але це ж дуже мало для 40 мільйонної країни. І, скажімо, от я дивився комерційні, оці марафони напівмарафони, там бере участь величезна кількість людей. Чому так відбувається, і як от виправити ситуацію? Можливо, люди, які відповідають за проведення от саме чемпіонату України, не справляються своїми обов'язками. Ну тут просто треба розбиратися з термінами, хто є учасником чемпіонату України, тому. Змагання, про які ви говорите, вони проходяться масові змагання. Так? Так. Однак в, в цих масових змаганнях ми проводимо ще й чемпіонат України, учасниками якого є виключно там, члени федерації, виключно професійні спортсмени, які претендують, наприклад, там, на місце в збірні або на те, щоб розбирати участь у міжнародних змаганнях. Так, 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 або на те, щоб там, стати чемпіонами, призерами чемпіонату України, це дає їм певні бонуси. І тут коло осіб, обмежено, перше членством федерації, друге, другий момент: що тим, що багато спортсменів, там марафонців на, пів, на ті, хто беруть участь в напівмарафонах, в інших пробігах, вони для них це спосіб заробітку, так і участь в чемпіонаті України це завжди певний компроміс між тим, що ти тут. Ти отримаєш, е, отримаєш звання, однак ти не отримуєш того заробітку, який міг би отримати там на якомусь е, дійсно високого рівня комерційному змаганні. Тому е, е, так відбувається в практично в усьому світі. Тобто є е, там чемпіонат величезний, там, скажімо, е, марафон в е, якійсь країні, там Німеччині. Е, Британії інше, і це там тисячі десятки тисяч людей. Однак, учасниками в рамках цього ж марафону, учасниками чемпіонату України будуть там кілька десятків спортсменів, які професійно цим займаються. Ще одного питання хотілося б торкнутися. Всім відома жорсткість рішень вада, і от хотілося б довідатися: у федерації легкої атлетики України є якась от Програма юридичної підтримки українських спортсменів, Ну коли, скажімо, виникають різноманітні питання з ВАДА. Позиція легкої атлетики України була була чітко оголошена кілька років тому, і ця позиція є нульовою терпимістю до допінгу. Ми, ми чітко і жорстко голосили. Люди. Часи змінилися, змінилося ставлення, змінилося сприйняття, змінилися тест системи. І сьогодні ми не можемо грати в подвійні стандарти. Сьогодні ми не можемо говорити: ай-яй-яй, ну ти так більше не роби. Ми не можемо йти в розріз з усім цивілізованим світом. Сьогодні допінг це. Жорстке викликає жорстке несприйняття. І тому ми попередили спортсменів і тренерів наших про те, що ну, не буде жодного послаблення до будь-яких порушників цих правил. Зрозуміло, що як до того моменту, поки не доведена там провина спортсмена, він є членом федерації, він може розраховувати на нашу певну підтримку, так однак. Не буде того, про що іноді там ми чули засобів масової інформації. Ось така погана федерація, вона яка не захищає. захищає. спортсменів. Ми не будемо захищати шахраїв. Бо сьогодні, що таке сьогодні допінг в сучасному світі сприйняття спортсмена, який там порушив допінгові правила. Це шахрай, це людина, яка намагалася вкрасти чиїсь гроші, чиюсь перемогу, чиюсь славу. І це. Не Пане Ігоре, а от такі моменти, що, мовляв, там захворів, щось закапав там і тому подібне, от вони зараз сприймаються чи ні? Вони і раніше не сприймалися, а зараз тим більше не сприймаються. Це це не дитячий садок, це професійний спорт з, з можливістю для спортсменів заробити досить непогані гроші. Ну, нас Є там звичка сприймати спортсменів і, і, і засоби інформа... масової інформації доклалися до такого су, суспільного так сприйняття. Я такі бідні, так всі ми заброшені. А спортсмени, ну щонайменше спортсмени провідні і успішні заробляють достатньо непогані кошти. Інші теж мають таку можливість, якщо зможуть себе реалізувати. І, Відповідно, вони мають грати за тими правилами, які існують в цій системі. І, це, і серед інших правил це от така жорстка система несприйняття допінгу. В, в правилах легкої атлетики записано чітко і жорстко, що спортсмен несе відповідальність за все, що потрапляє в його організм, навіть якщо він не знав про там, походження. І тому Величезну роботу, яку ми проводимо, роботу роз'яснювальну. Ми, наприклад, ми просили там, Сергія Назаровича Бубку там, зустрітися з спортсменами, неодноразово він розробив, розповідав, як, як відбувалася його підготовка. Що він ніколи, наприклад, коли в Олімпійському селищі, це величезний такий ресторан, де відбувається там, це харчування спортсменів, він ніколи не залишав. На, на кілька навіть секунд свою їжу без того, щоб хтось не наглядав, він ніколи не пив з відкритої пляшки е, воду. Ну, тобто, це такі професійні речі, які має відпра відпрацювати в себе е, е, спортсмен для того, щоб потім е, не намагатися викликати співчуття якимись такими жалісними розказками. Ну що ж, пане Ігоре, я дякую за участь у нашій сьогоднішній програмі, яка вже підійшла до свого завершення. Бажаю більше успіхів нашим легкоатлетам федерації. Ну і про них ми звичайно будемо розповідати на радіо НВ. Дякую вам. Ну а слухачам я тільки нагадаю, що гостем програми Фан Сектор був президент Федерації легкої атлетики України Ігор Гоцул. Тож, на все добре, і залишайтеся на нашій хвилі.